не потрібно, як я, жити в США, щоб заробляти у твердій валюті. Привіт! Мене звати Марія Кудіна, і я експерт по Ютубу з Америки. І прямо зараз я хочу запросити тебе на мій 5-денний онлайн-інтенсив, на якому я покроково навчу тебе заробляти від $1000 на місяць на американському Ютубу. Тому реєструйся прямо зараз, я чекаю саме на тебе.